У Верховній Раді скандал. Проголосований ввечері 2 липня більшістю голосів законопроект про реструктуризацію валютних кредитів вже викликав шквал критики та обурення з боку урядовців, політиків, економістів. Так, міністр фінансів України Наталія Яресько вважає цей закон популістським та вказує на те, що потенційні втрати банківської системи від такого кроку складуть 95 мільярдів гривень. Це більше, ніж буде витрачено на оборону та правоохоронну діяльність у 2015-му. Прийняття цього закону – це виклик справедливості в Україні. Сьогодні весь уряд працює над тим, аби підвищити рівень справедливості у нашому суспільстві. Проте цей закон аж ніяк не допомагає в цьому. Це популізм, який не має нічого спільного із справедливістю. Схожою була реакція на рішення депутатів і колеги Яресько по уряду міністра економічного розвитку і торгівлі Айвраса Абромавичуса. Прийнятий закон про реструктуризацію валютних кредитів не вкладається у здоровий глузд. Нуль відповідальності. З такими законами – back to USSR. Про те, що цей закон зруйнує фінансову систему України, вказали і в НБУ. Під загрозу буде поставлено не тільки стабільність банківської системи, а й добробут усіх громадян. Такі нововведення призведуть до масового віднесення банків до категорії неплатоспроможних, збільшення витрат фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Відреагував на голосування Міжнародний валютний фонд, який зобов'язав президента Порошенка ветувати закон. Зрозумівши, що схибили, деякі депутати вже почали відкликати свої голоси. А керівник фракції блоку Петра Порошенка Юрій Луценко пішов ще далі. Написав заяву про відставку. У своєму коментарі він назвав цей закон катастрофою для країни. Цей закон у його нинішньому вигляді призведе до того, що виграють максимум кілька десятків тисяч громадян, але 40 мільйонів програють. Схаменувшись, народні обранці сьогодні вже визвалися переголосувати закон. Зранку група депутатів збирала підписи під відповідним зверненням до спікера Володимира Гройсмана. Нардепи кажуть, популістський акт прийняли із порушенням регламенту. Вчора голосували закон, який ніхто не бачив. І таких законів було з десяток. Стаття 117 забороняє розгляд законопроекту, якщо він не був розданий за 10 днів до пленарного засідання. Між тим, в регламентному комітеті заявили, що процедури відкликання голосів не існує. Тож депутати сподіваються на президентське вето. Зрештою, у п'ятницю в парламенті не розглянули жодного законопроекту через масову неявку депутатів. Наступне засідання запланували аж на 14 липня.